Вітання усім! Час прогнозу погоди на 9 каналі. Але спершу я хочу представити вам мого помічника на сьогодні. Знайомтесь, це Котисько. Котисько ласкаве і грайливе. І дуже хоче жити в родині, де його любитимуть. Не купуйте любов та вірність. Візьміть притулку. На екрані зараз є номер телефону волонтера. Телефонуйте і забирайте щастя в дім. Отож, до погоди. Вівторок та й увесь цей тиждень наша область потерпатиме від спеки. Стовпчики термометрів вперто злітатимуть до плюс 30 і вище в день, а от ночі стануть трохи прохолоднішими. Місцями температура опуститься до плюс 21. Опади обминають наші краї. Вітер має змінні напрямки і легкі пориви 8-10 метрів на секунду. Атмосферний тиск буде комфортним. Дніпро, розігрітий спекою, буде задушливим і у вівторок. Вночі температура впаде до плюс 24, а вже в день знову смажитиме до плюс 35. День буде ясним і лише по обіді можлива легка хмарність, яка не принесе ні дощу, ні прохолоди. В таку спеку для комфорту споживайте чисту воду. Вода від торгівельної марки «Водолій» – це чиста вода від чистого серця. Не відступить спека і в Марганці та Нікополі. Денна температура в цих містах буде не нижчою за плюс 30. Ніч обіцяє тут трохи прохолоди у вигляді легкого вітру та температури плюс 25. І нагадаю, що сьогодні зі мною в студії Котисько. І ви можете взяти собі його в родину, зателефонувавши волонтеру Валерії номер в нижній частині екрану. У Кривому Розі та Жовтих Водах ніч буде ясною та безвітряною, з температурними показниками плюс 24 та плюс 22 відповідно. Вдень на горизонті можлива легка хмарність, але опадів не очікується, а повітря прогріється до 33-31 градуси вище нуля. У Кам'янському, Новомосковську та Павлограді ніч теж буде ясною та тихою. Температура повітря зовсім трохи знизиться і термометри покажуть плюс 26 та плюс 24. Вдень сонце тут не бажає здавати позиції та припікатиме до плюс 32, плюс 34. Небо залишатиметься переважно ясним і дощу годі й сподіватись. Може дощ піде до морів? Яку й чекати з моря погоди? Ніч в Одесі обіцяє плюс 25 та ясне небо, а вже в день припікатиме до плюс 32 і сонце трохи ховатиметься за хмарами. Хвилі Чорного моря мають температуру плюс 25. В Бердянську ж буде неймовірно спекотно. Нічна температура не опуститься нижче 30, а в день палитиме до плюс 41. Тому вода азовських хвиль прогрілась аж до плюс 28. Отакий спекотний видався серпень. З вами була я, Тетяна Запаря і Котисько. В нижній частині екрану є номер телефону. Один дзвінок і Котисько стане вашим домашнім пухнастим щастям. Пам'ятайте, щастя поруч, інколи на відстані одного телефонного дзвінка. Чекаю на вас завтра на 9 каналі. Бувайте бадьорі!